Розпочнімо з оперативної інформації зі Сходу. Сьогодні під час обстрілу Кримського на Луганщині загинув український боєць. Одного було важко поранено, так повідомили у штабі АТО. На півдні Донеччини окупанти вдарили з реактивної установки «Град». Вогонь відкрили о 6-й ранку, за годину випустили півсотні снарядів. Також відомо, що на Луганщині бойовики вели артилерійський вогонь. Минулої доби найманці атакували майже 40 разів, поранено двох українських бійців. Із важких мінометів проросійські сепаратисти били по Пісках та Опитному поблизу Донецького аеропорту. Також атакували позиції околиці Авдіївки та позицію Шахта Бутівка.